Шановні пані та панове, панове солдати та матроси, сержанти та старшини, офіцери, генерали, президент України Володимир Зеленський та перша леді України Олена Зеленська. Слава Україні! Розпочинаємо урочистості з нагоди 33-ї річниці Незалежності України. Президент Республіки Польща Анджей Дуда. Прем'єр-міністр Литовської Республіки Інгріда Шиманітія.
Слово має президент України Володимир Зеленський. Дорогі українці, українки, усі наші воїни, наші герої і наші союзники, всі у світі, хто з нами, хто з Україною. Анджею, пане президенте, Інгрідо, пані прем'єр-міністре, сьогодні ми відзначаємо 33-й день незалежності України. І ми впевнені, українці завжди будуть відзначати це своє свято у своїй вільній столиці та у своїй власній суверенній державі. Україна завжди зберігатиме незалежність, і це вже ніколи не буде під питанням. Ми всі разом дали відповідь, і це історична відповідь завдяки нашій єдності, нашій сміливості, нашій спільній роботі. Відповідь, чи бути Україні, чи бути українцям. Коли зовнішня агресія ставить таке запитання перед нами, перед нашою нацією, усе залежить від людей. Від мільйонів людей кожен своїми діями визначає долю усього народу. І увесь народ своєю спільною силою визначає долю кожного. Саме так сталося після 24 лютого в Україні. Проти вторгнення в нашу державу і намагання її знищити постав увесь український народ. Мільйони українських очей, які відреагували не страхом, а рішучістю. Мільйони наших українських сердець, які не завмерли і билися, і б'ються. Мільйони українських характерів, які ніколи не будуть коритися чужому і завжди знайдуть спосіб повернути своє. Саме так ми і робимо. Робимо все, щоб крок за кроком повернути своє та вигнати окупанта. І завжди треба пам'ятати, якою ціною Україна захищає своє життя. Шановні присутні, я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших героїв, усіх українців, усіх українок, усіх наших героїв різних часів, які билися заради нашої незалежності та віддали своє життя, щоб Україна могла жити. Дякую. Ми не йшли з війною до Росії. Це звідти сюди, до нашого дому, несуть руїни та намагаються нав'язати нам неволю. Українці на це відповідають цілком справедливо. Відповідають своєю власною силою та разом з нашими партнерами чесно, незмінно, влучно і з кожним днем. Все більш далекобійно. Саме сьогодні відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї, української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено. Я дякую усім, хто це забезпечив, усім розробникам, виробникам і нашим воїнам. Пишаюся вами. І знаємо, що Росії буде дуже складно
Складно навіть вимовити, що саме прилетіло. Складно протидіяти, але це ж дуже легко зрозуміти, за що. Дорогі українці, українки, дорогі друзі України, завдяки тому, що Україна у цій війні вистояла, збереглася, бореться, ми всі знаємо, що і Європа може не впасти, скільки б їй не погрожували, як би на Європу не тиснули, як би по ній не били. Наша європейська історія вже не раз бачила, як неволя ширилась континентом тоді, коли єдності європейцям, на жаль, бракувало. Зараз же кожен з нас може робити все, щоб гарантувати свободу всім. Свободу всіх у Європі. І європейська єдність є основою безпеки кожного на континенті. І саме так ми бережемо європейський спосіб життя. Саме так зберігаємо незалежність. І ми постійно маємо робити все, щоб наша незалежність, наше життя отримували достатній захист. Дорогі українці і українки, напередодні нашого Дня Незалежності України я підписав ухвалені Верховною Радою України закони із оборонного законодавчого пакету. Перший закон, який гарантує усім нашим воїнам, які діють на території держави-агресора, повне забезпечення. Ми підтверджуємо гідну державну вдячність за бойову роботу наших героїв. Друге, закон, який забезпечить для усіх наших воїнів-легіонерів українське громадянство. Кожен, хто відчуває життя і незалежність, так само, як і ми, українці, хто б'ється разом з нами, з українцями, заслуговує бути серед громадян України. Третє, це закон, який убезпечує українське православ'я від московської залежності і гарантовано захищає гідність святинь нашого українського народу. Кожен з цих і інших подібних ухвалених законів, кожне з наших сміливих рішень додають нам сили. Сили Україні, а отже усім нам, кожному з нас. І хай такий наш взаємозв'язок завжди буде абсолютно міцним. Все, що посилює Україну, захищає українців. Все, що дає більше можливостей і захисту українцям, зміцнює нашу державу, зміцнює всіх наших союзників і нашу рідну Європу. Україно, я вітаю тебе з Днем Незалежності. Українці, я пишаюся вами. Кожен у світі, хто нам допомагає, наші партнери, наші друзі. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Слово має президент Республіки Польща Анджей Дуда. Шановний пане президенте, шановна пані прем'єр-міністр, шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані і панові міністрові, шановні пані та пані міністри, ваші високоповажності, шановні пані та панове, дорогі друзі, брати, велике дякую, пане президенте, за запрошення і можливість зустрітися з вами. Для мене велика честь знову бути сьогодні в Києві та відсвяткувати День Незалежності України разом з героїчним українським народом. Польща є поруч з вами від самого початку російського вторгнення. Я особисто був в Києві разом з президентом Литви Гітанасом Неуседою за день до того, як російські війська увійшли на територію України 23 лютого 2022 року. З початку війни ми багато разів зустрічалися з президентом Зеленським, як під час його візитів до Польщі, так і моїх до України, а також на міжнародних форумах.
Однак я вважаю винятковою честю виступати перед вами, громадянами України, в день 33-ї річниці Незалежності, тут, в Києві. Почитую собі за виняткові заштити. Ваш день незалежності – це в певному сенсі також день незалежності всієї Центральної Європи. Адже без незалежності України важко уявити незалежну та безпечну Польщу, Литву чи інші країни нашого регіону. Ми це добре усвідомлюємо, і тому я тим більше радий, що ми сьогодні зібралися тут разом. Понад два роки ви героїчно боретеся за свою країну і відстоюєте її незалежність. Платите найвищу ціну, ціну крові, ціну життя. Будь ласка, пам'ятайте, що ви не самотні у цьому найважчому випробуванні. Польща підтримує і надалі підтримуватиме вашу справедливу боротьбу аж до переможного її завершення. Адже сьогодні ви боретеся за свободу, а ми, поляки, як мало яка інша нація у світі, знаємо, що незалежність не дається раз і назавжди. У нашій історії ми переживали трагічні моменти. Ми двічі втрачали свій суверенітет і двічі відновлювали його над людськими зусиллями у боротьбі. Історія моєї країни – найяскравіший приклад того, що рішучість, неполегливість і безмежна любов до свободи повинні привести до перемоги. І тут немає жодного значення, наскільки сильним і великим здається агресор, загарбник чи окупант. Я не мав і не маю найменшого сумніву, що об'єднавшись у своїх зусиллях і боротьбі, мужній український народ відстоїть свою незалежність. І хоча сьогодні Україна бореться з російським агресором, бореться на смерть і життя, відстоюючи свою незалежність, я переконаний, що війна незабаром завершиться перемогою сил свободи над світом тиранії. Тоді з темряви війни на руїнах і вигорілих територіях почне куватися новий світ. Сьогодні про це мало хто пам'ятає, але десятиліття тому, коли Європа піднімалася з руїн і руйнувань, спричинених німецьким і радянським тоталітаризмом, розпочався процес створення спільноти держав континенту. Спільноти, заснованої на фундаментах християнства, грецької філософії та римського права. Саме в 50-х роках були закладені основи нового демократичного порядку, заснованого на взаємній повазі та співпраці між європейськими народами, що радикально відрізняється від руського миру, тобто антицивілізації, презирства, ненависті та тиранії. Дорогі українські друзі, Україна справедливо протягом багатьох років прагне стати частиною цієї політичної спільноти. Ці прагнення цілком виправдані. У Польщі ми добре знаємо, що Україна є частиною європейської спільноти протягом століть. Дозвольте мені тут нагадати, що поляків, українців, а також литовців, латишів і білорусів об'єднує спільна багатовікова історія і випливаюча з неї традиція великої європейської держави, республіки багатьох народів. Ми є її спадкоємцями на рівних правах. Пам'ятаємо, що території наших країн були плодючим ґрунтом для розвитку демократичних традицій і громадянських свобод, які слугували точкою відліку і надихали рухи за незалежність, що формували європейську ідентичність країн нашого регіону. Це актуально і сьогодні. Той факт, що Україна сьогодні проливає кров за свободу і суверенітет, а не обирає життя в тіні імперської політики Кремля, коріниться в нашій спільній історії. Я в цьому глибоко переконаний. Достатньо згадати, як у 17 столітті перед обличчя московської експансії ми уклали Гадяцький договір, який передбачав політичну спільноту трьох рівноправних суб'єктів – корони,
Великого Литовського князівства та Великого Руського князівства. Укладення його означало юридичне скасування Переславської угоди, яка поставила Україну в залежність від царської Росії. Пам'ятаємо також, як у 19-20-х роках минулого століття польська армія пліч-опліч з українською воювали проти більшовицької Росії. Завдяки Союзові Юзефа Пілсудського та Симона Петлюри ми зупинили наступ совітів. Однак тоді ми не були достатньо сильними та об'єднаними, щоб вигнати більшовиків з української землі. Зрештою, та сама спільність цінностей і взаємна солідарність об'єднує наші народи після падіння комунізму. Саме тому я з гордістю можу сказати, що Польща у 1991 році була першою країною у світі, яка офіційно визнала незалежність України. Більше того, ми підтримували ваші прозахідні прагнення. Самого початку поляки підтримували вас під час помаранчевої революції та Євромайдану. Звісно, народи, що живуть по сусідству протягом багатьох століть, завжди несуть величезний багаж спільного історичного досвіду, не тільки хорошого, але й іноді складного. Не треба приховувати, що і польсько-українська минувщина містить болючі сторінки. Ми їх не тривіалізуємо, не стираємо і не забуваємо. Ми хочемо будувати майбутнє, засноване на правді та щирому примиренні. Братні народи зобов'язані це один одному, бо те, що нас об'єднує сильніше, ніж що те, що нас об'єднує сильніше від того, що нас роз'єднує. Шановні пані та панове, я вважаю, що саме єдність і солідарність між нами зараз має вирішальне значення. І тому ми повинні зміцнювати їх всіма силами. Пам'ятайте, що Польща не перестане вам допомагати та не залишить Україну на самоті на шляху до європейської спільноти. Місце незалежної України є в Європі. Своєю рішучістю, своєю волею до боротьби, а сьогодні, на жаль, і своєю кров'ю, ви довели, що ви вже давно належите до європейської родини. Польща не залишить вас у цій боротьбі. Ще не вмерла Україна. Хай живе вільна, суверенна, незалежна Україна. Хай живе Польща! Слово має прем'єр-міністр Литовської Республіки Інгріда Шиманіті. Незалежності, Україно! Для мене велика честь і велика радість у цей день бути тут, з вами, і відзначати, свідчити незалежність України разом з вільним та незламним народом України. Як і весь цивілізований світ, захоплююсь вами і щиро вам вдячна. Адже захищаючи свою землю і державність, ви захищаєте і нас усіх. Мою батьківщину Литву, Європу і весь демократичний світ. Дякую вам. Бажаю вам віри, стійкості і, звісно, перемоги. Я не лише сподіваюсь, я вірю, що день перемоги обов'язково настане. Що ми разом святкуватимемо його в українському Криму і в вільному, гордому Маріуполі. Що українці, які отримали прихисток у Литві, повернуться і відбудують міста ЄС та НАТО Донецьк та Луганськ. Що у домівки на Сумщині, Харківщині, Херсонщині знову повернуться українські діти. Що обіймуть своїх близьких хоробрі українські захисники і захисниці, які повернуться з передової та з полону. Що ми разом станемо свідками вироків для усіх, хто здійснював нелюдські військові злочини проти українського народу і держави.
і для кожного, хто видавав варварські накази. Що перемога України і Міжнародний трибунал принесуть чесний і стійкий мир для України і для нашого спільного дому – Європи. Литва була і буде з Україною на кожному кроці до цієї мети. Робимо і надалі робитимемо усе, аби наблизити перемогу. Перемогу світла над темрявою. Перемогу добра над злом. Перемогу вільних людей, яку святкуватимемо разом. Зі світлом, з газом і без русні. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, бойових прапорів, стрічок за мужність та відвагу і почесних найменувань. Указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Єфросиненку Андрію Васильовичу, полковнику, посмертно. Нагороду отримає дочка Поліна Андріївна. Корженку Вадиму Вікторовичу, підполковнику, посмертно. Нагороду отримують мати Любов Іванівна та батько Віктор Іванович. Слющенку Олексію Олеговичу, солдату, посмертно. Нагороду отримає дружина Оксана Михайлівна. Прийміть, будь ласка, зірку герою, справжньому герою, чоловіку вашому, від всіх нас, від всієї України. Ніколи не забудемо і не пробачимо. Ти донька? Так. Дякую. Батько герою, не забувай. Дякую вам дуже. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» головні Андрію Михайловичу, молодшому сержанту. Дякую, Андрію. Молодець. Бережи себе, будь ласка. Дякую за службу. Дякую. Все нормально. Ну так, можна так закрити. Дякую. Міщенку Володимиру Васильовичу, старшому сержанту. Дякую, Володимире. Вітаю з Днем Незалежності. Дякую за все. Служу українському народу. Дякую за службу. Роговському Олександру Івановичу, молодшому лейтенанту. Молодший лейтенант Роговський. Вітаю, Олександре. Дякую за службу. Бережіть себе. Днем Незалежності. Служу народу України. Дякую.
Боднара Юрія Васильовича, майора. Вітаю, пане майоре. Дякую вам за службу. Дякую. І за все. Дякую. Ну, нагороду отримаєте. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую вам дуже. Корбета Павла Олександровича, майора. Майор Корбета. Вітаю, пане майоре. Дякую. Дякую за службу, Павло. Служу українському народу. Дякую. Коротку Ольгу Геннадіївну, молодшого сержанта. Вітаю вас, Ольга Геннадіївна. Дякую вам за службу. З Днем Незалежності. Дуже приємно. Служу українському народу. Дякую. Найду Григорія Володимировича, старшого сержанта. Старший сержант Найду. Вітаю, Григорій. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького, другого ступеня, щасного Вадима Руслановича, майора. Пане майор. Дякую. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Купіна Сергія Михайловича, лейтенанта. Вітаю, Сергій. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую вам. Нагороджено орденом «За мужність» першого ступеня Лисенка Дмитра Миколайовича, підполковника. Вітаю, Дмитро Миколайович. Дякую вам за службу. Дякую. Нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня Бендусова Дмитра Ігоровича, сержанта служби цивільного захисту. Вітаю, Дмитро. Дякую. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Кирдяпкіна Дмитра Олександровича, підполковника поліції. Підполковник поліції Кирдяпкіна. Вітаю, Дмитро. Дякую. Дякую вам за службу. Навзаєм. Служу українському народові. Дякую. Сторожука Максима Андрійовича, лейтенанта. Вітаю, Максим. Дякую вам за службу. Служу українському народові. Дякую. Нагороджено орденом Данила Галицького Борщун Валерію В'ячеславівну, капітана. Вітаю, пані капітан. З Днем Незалежності. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. За видатні заслуги в утвердженні незалежності України і консолідації суспільства, вагомий внесок у зміцнення авторитету української держави у світі та визначні досягнення у спорті, нагороджено орденом Свободи Усика Олександра Олександровича, абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій ваговій категорії. Велика честь, Саш. Дякую. За все. Служу народу України. Харлан Ольгу Геннадіївну, багаторазову чемпіонку та призерку Олімпійських ігор із фехтування на шаблях. Оля, вітаю вас. Дякую. Дякую вам за вам перемог. Дякую.
Хоча б ви всі вже перемогли. Служу українському народу. Дякую. За вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне виконання професійного обов'язку, нагороджено орденом за заслуги 3-го ступеня Катулу Максима Івановича, машиніста тепловоза регіональної філії «Одеська залізниця» акціонерного товариства «Українська залізниця». Дуже дякую. Косяка Андрія Миколайовича, головного інженера товариства «Конструкторське бюро технарі». Вітаю, Андрій Миколайович, з ним незалежності. Дякую за все. Дякую від всіх технарів. Нагороджено орденом княгині Ольги 3-го ступеня Кудінову Наталю Володимирівну, директора комунального підприємства «Курахівська міська лікарня», Донецька область. Дякую вам, Наталя. Ви працюєте заради України, що ви на нашій Донеччині. Бережіть себе, будь ласка. Куріпка Михайла Сергійовича, начальника дільниці комунального підприємства «Водоканал», місто Запоріжжя. Маю честь нагородити вас, привітати з Днем Незалежності. Присвоєно почесне звання «Заслужений артист України» Магльованому Олександру Петровичу, акторові Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. Присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України» Туряниці Сергію Васильовичу, завідувачу відділення комунального підприємства «Херсонська міська клінічна лікарня» Херсонської міської ради. На нашій Херсонщині лікарня. Я привітаю вас. Дякую, пане президенте. Дякую. Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України» Щуцькій Ганні Володимирівні, директорові Київського фахового коледжу прикладних наук. 100%. Дякую вам за все. Дякую. Президент України Володимир Зеленський. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин бойові прапори вручаються 42-й окремій механізованій бригаді оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади підполковник Сергій Лісовенко. Дякую за службу. Окремій артилерійській бригаді Національної гвардії України бойовий прапор отримує командир бригади, Герой України, полковник Олег Голіней. Пане полковник. Відзнака «За мужність та відвагу» вручається 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського оперативного командування «Північ» Сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади полковник Руслан Шевчук.
77-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. Пане полковнику, дякую за службу. Відзнаку президента України отримує командир бригади полковник Сергій Нестерчук. 31-й бригаді імені генерал-майора Олександра Радієвського Національної гвардії України. Стрічку відзнаки до бойового прапора отримує командир бригади полковник Євген Шульга. Дякую за службу. Дякую вам. Почесні найменування присвоєно 40-й бригаді тактичної авіації повітряного командування «Центр повітряних сил Збройних сил України». Почесне найменування «Привид Києва». Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Віктор Данилюк. 103-й окремій бригаді територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України почесне найменування імені митрополита Андрея Шептицького. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Ігор Бондаренко. Урочистості з нагоди 33-ї річниці Незалежності України завершено.